Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Ольга Пастерук з села Немишинці Хмельницького району п'ятий місяць намагається отримати пенсію матері, яку доглядала з 2015 року. Жінка каже, матір померла 7 лютого цього року та не дожила до пенсії один день. Гроші, а це 2700 гривень, доглядальниці досі не виплатили. Чому – дивіться в сюжеті. 45-річна жителька Немичинці Хмельницького району Ольга Пастерук безробітна. Живе з того, що вирощує в своєму господарстві. З ранньої весни до пізньої осені. На городі зранку до вечора. Жінка каже, розрахувалася з роботи, бо перевезла до себе з Хмельницького у 2015 році матір, яку доглядала весь цей час та отримувала як опікун спочатку 15 гривень, а потім 30 на місяць. Що жінка проживала в Немичинцях за адресою вулиця Коцюбинського, 22, підтверджує сусідка Галина Крулік. Вона доглядала маму так, як полагала. І так, як повинно бути. Спочатку там трошечки ще з хати виходила, а потім виводила вона її на вулицю, щоб вона так як літом, щоб вона вийшла на вулицю на свіжий воздух. Під хатою сиділа. А потім вже лежача була, то вже сиділа в хаті. 7 лютого цього року матір Ніна Самара померла. Дочка хоче отримати її останню пенсію та показує зібрані документи. В цій теці бракує однієї довідки сільської ради про спільне проживання з пенсіонеркою на момент її смерті. Голова сільської ради Тетяна Нетреба каже, довідку не видають, бо пенсіонерка в Немичинцях мешкала без реєстрації та показує постанову Кабміну за номером 207. Вона повинна була нам на даний момент зробити заяву про реєстрацію міста перебування. Вона нам це не зробила. Але ми їй кажемо, якщо така ситуація, ти не зробила, ми не записали в господарську книгу, прошу вас, приведіть свідки. Привели вони свідків. Ми взяли свідчення, проплатили свідки за свідчення, зареєстрували все, як не може бути, видали їй свідчення. Акт обстеження, каже Ольга Пастерук, не той документ, який потрібен пенсійникам для оформлення виплати. На спів України живуть в одному місці, зареєстровані зовсім в іншому. Ну і тут ще силаються, що закон України, що я повинна була в 10-денний термін попередити їх, що мама знаходиться в мене. Ну, разом з тим, цим законом такі обмеження мають тільки особи, які обмежені в своїх діях пересування. Це які мають умовний термін. І особи, які мають банківські зобов'язання. Оці особи повинні були зобов'язані в 10-денний термін повідомити про місце зміни своєї реєстрації. Моя мама не була обмежена. Секретар Гвардійської сільської ради Ірина Сарафін каже, на недоотриману пенсію мають право й брати та сестри Ольги Пастерук, яких є п'ятеро. Якщо людина померла, станом на день смерті це вже є спадок померлого, так чи ні? І через то тоді можу отримати я, можу отримати друга дочка, третя, син, хто є. Чи має право Ольга Пастерук отримати пенсію своєї померлої матері? За роз'ясненням ми звернулися до заступника начальника головного управління Пенсійного фонду України Хмельницької області Лесі Шевчук. Недоотримана пенсія у зв'язку зі смертю пенсіонера виплачується включно по місяць смерті членам сім'ї, які на день смерті проживали разом з померлим пенсіонером. Ці довідки про факт спільного проживання видаються в довільній формі, і тому вони можуть бути складені на підставі акту опитування свідків. Особа не зареєстрована за місцем проживання, але проживала там значний час, то нам видають довідки про те, що особа проживала без реєстрації, з якої дати. Юрист Андрій Якимчук заперечує. Державний орган керується законами і нормативними актами. Там чітко зазначено, що має бути видана довідка. Ну, видається вона в тих випадках, коли вона може бути видана. В цьому випадку, оскільки особа не була зареєстрована, вона фактично, рада не може видати цю довідку. Пенсія покійної Ніни Самари – 2700 гривень, каже Ольга Пастерук. Це незначна сума. Я їх вже вивозила, поки від лютого місяця я їх їздила. Це вже діло принципу. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Шепетівський випускник навчально-виховного комплексу номер 1 набрав 200 балів в ЗНО з математики та на кілька балів менше з решти предметів, чим підтвердив свою золоту медаль. Який виш обере відмінник, знає Світлана Поробок. Віктор Ціль, який склав ЗНО з математики на 200 балів, навчався з першого класу у цій шепетівській школі. А вже в п'ятому, каже його вчителька з математики Людмила Кирилюк, вона помітила, що учень має неабиякі здібності до цієї науки. У класному журналі навпроти прізвища Цвіль лише найвищі оцінки, показує їх класний керівник та вчителька математики. Віктор – відмінник з усіх предметів, не тільки з математики. З української мови у мене 193,5 бала, з англійської – 188 та з фізики – 173.
Юнак каже, йому однаково легко даються і точні, і гуманітарні науки, а крім навчання в школі, він має хобі. Я люблю також танцювати. Я відвідую танцювальний клуб вже 6 років у Шепетівці. Також я закінчив музичну школу, також приймав участь у багатьох конкурсах, там був декілька разів навіть за кордоном на всяких фестивалях. Тому у мене багато хобі, і мені це все подобається. 33 завдання ЗНО з математики юнак, каже, виконав за половину відведеного часу. Я сидів до кінця, але усі завдання я виконав приблизно за 1.5 години, а потім просто перевіряв, щоб бути впевненим у своїх результатах. Математика – це наука, яка, можливо, потребує мінімум слів. І це іноді проявлялось на уроках в тому плані, що достатньо було на нього подивитись. Він вже знав, як розв'язувати ту чи іншу задачу, або недостатньо складні, то вже одразу називалась відповідь і так далі. Ну і математика – це робота не одного дня. Учителька Людмила Кирилюк каже, результатів ЗНО чекала з нетерпінням. В телеграмі приходить скріншот результатів. Ну, скріншот результатів – 62 з 62, тому що так у нас по балах спочатку є, відповідно, стоїть результат 200. Ну, я як математик, я, мабуть, емоцій не передам. А ще відвіті смайлики, так, ну, якось так. Ну, скромно подав свій скріншот свого результату. Упродовж 10-19 років у нас щорічні є переможці. Є навіть по 2 предмети, але таких 15 переможців, і в цьому році Вітя Цвіль, випускник 11 класу ліцею НВК номер 1. І це наша гордість, що він з математики отримав 200 балів. Людмила Кирилюк каже, займалася зучним додатково, коли готувалася до олімпіад чи конкурсів. Він брав участь не тільки в олімпіадах, і різноманітні конкурси, які стосувались математики. Це і інтернет-олімпіада з математики, наукова робота, про яку я вже говорила. Міжнародний конкурс математичний «Кінгуру» – це там постійно відмінний результат. Віктор – це унікальний учень, тому що при розв'язуванні задач було навіть такі моменти, що він їх і усно розв'язував. Тобто працювати було дуже легко, дуже цікаво, в тому плані, що скільки ти не даєш учням, він в себе вбирає. Пишучи наукові роботи останні 2 роки, ви знаєте, були навіть такі моменти, що в окремих розділах математики Вітя почав розбиратись набагато краще. Особливо це більш новітні розділи математики, такі як прикладна математика. Звичайно, це мене як вчителя дуже тішить. Директор НВК номер 1 каже, вчителька математики і сама тричі брала участь у конкурсах педагогів і творчо підходить до роботи. В закладі навчається 887 учнів, вчителів працює 58. Тобто майже 1000. Намагаємося створювати комфортні умови, щоб було комфортно як дітям, так і учням. Ну і маємо відповідні результати. Із високими балами ЗНО Віктор може обирати будь-який виш і, каже, вибір зробив. Я розглядаю можливість вступу у Київський політехнічний інститут на факультет інформаційно-обчислювальної техніки на інженерію програмного забезпечення. Це один з самих популярних та крутих варіантів у Україні, тому от мені бал, в принципі, здається, що дозволяє, тому от хочу поступити туди. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Рух транспорту обмежить сьогодні у Хмельницькому. Про це йдеться на офіційному сайті міської ради. У зв'язку з виконанням ремонту дороги з 20 години 22 червня до 14 години 23 червня рух транспорту перекриють через перехрестя проспект Миру та вулиця Бандери. Об'їзд можливий через вулиці Озерна, Панаса Мирного, Свободи та Зарічанську. Тролейбусні маршрути номер 8А, 11, 11А, 12 та 18 курсуватимуть через Зарічанську, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Тхеквондистка Софія Сікорська з Хмельницького здобула срібло на Всесвітніх іграх єдиноборства серед школярів. Відбулись вони в угорському Будапешті. Про це повідомив президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТФ Сергій Пісоцький. За його словами, Софія виборола друге місце у своїй ваговій категорії – це 55 кілограмів. Сама спортсменка каже, виклалась на всі 100% та задоволена срібною медаллю. Я рахую, що добре билася, хоч і суперниці були важчі за мене, але здобула друге місце, билася з суперниками із Тайпею, із Бразилії і Венгрії. Програла пару балів бразильянці, але я рахую, що я виграла, тому що я рахую, що це моя власна перемога над собою, що я здобула 2 перемоги і втретє чуть-чуть не вистачило в фіналі, але тренер мною пишається, я також. Зараз Софія Сікорська готується до чемпіонату Європи, який відбудеться у жовтні.
70 спортсменів області змагалися сьогодні на Хмельницькому відкритому міському турнірі з тхеквондо ВТФ. Відбулись змагання на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, що в обласному центрі. Спортсмени змагались у різних вікових категоріях. Подробиці далі у сюжеті. 2,5 роки тхеквондо займається Назарій Кулик з Чумарівців. Розповідає, здобував не одну перемогу. Суперників, з котрими сьогодні була сутичка, оцінює як сильних супротивників. За 2 роки я маю 3 перших місця, 1 третє і решту – 2 місця. Це і на всеукраїнських, і на обласних. Суперники серйозні, але можливо перемогти. Я думаю, я зможу. Постійно розраховую, що іменно виграти, стати, щоб бути тренером чемпіонів. Трапляється по-різному, звичайно. Але, наприклад, ці змагання я розглядаю як етап тренувальний. Тобто, як буде, так буде. Нікіта Іващук з Хмельницького за 5 років, що займається тхеквондо, провів більше 50 сутичок, отримав кандидату в майстри спорту, виборов 2-3 місця на всеукраїнських чемпіонатах. Сьогодні, каже, у сутичці програв. Незадоволений результатом. Програв на золотому балі і за своєї помилки. Просто суперник, скажімо так, більш сильніше вдарив. Ну і в ситуації він більш був ефективніш, його тактика. Десятирічна Марія Сенєва Старокостянтинова готується до свого 2-го поєдинку. Дівчинка тхеквондо займається півроку. Каже, ці змагання для неї 3-ті та 1-ші, на яких перемогла. Чому брала тхеквондо, пояснює так. Тато порадив. Він мене спитав, чи художня школа, чи тхеквондо. То я вибрала тхеквондо. Мені якось треба щось рухливе таке. Найважчий момент – дочекатися, коли твої змагання будуть. Майстер спорту України з тхеквондо та член національної збірної України Анастасія Горбачова провела свої сутички. Дівчина перемогла. Влітку спортсменка планує перепочити, далі продовжить тренуватись. Постійно тримаємо себе в формі. Більш-менш тільки що я провела 2 поєдинки. Будемо їздити на збори спортивні, тобто будемо тренуватися по 3 рази на день, будемо виїжджати на Карпати, на Дністер, трошки якби совміщати і відпочинок, і тренування, а потім вже будемо готуватися до високих стартів. У Хмельницькому міському відкритому кубку «Олімпійські зірки Поділля» з тхеквондо участь бере понад 70 спортсменів з області. Це міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів та селище міського типу Чумарівці, розповідає президент Федерації тхеквондо ВТФ Хмельниччини Сергій Пісоцький. Ми закінчуємо 1-ше півріччя. Всі вікові групи хлопці і дівчата змагаються. На цих змаганнях є 2 категорії – А і Б. Тобто категорія А – це вже спортсмени, у яких є досвід. І категорія Б – які тільки починають, вчаться, пробують. І я вам скажу, що цей час і не так багато часу, і хлопці, і дівчата становяться сильнішими. І починають вже заробляти і медалі, і досвід. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!